Чому я обрала кафедру менеджмент в Полтавському університеті економіки і торгівлі? Бо, по суті, не знала мети по життю, заради якої потрібно було прагнути до її здійснення. А професія менеджер саме цього і вчить, дає зацікавленість до правильного планування часу, організованості, та я завжди вмію контролювати свої дії, знаходжу мотивацію при будь-яких розкладах і йду далі. Потрібно думати, міркувати, приймати певні рішення. А саме для мене цікаве, що професія менеджер передбачає саме роботу з людьми. Що мене навчили на кафедрі менеджмент? Управляти і спонукати інших до досягнення своєї мети. Тож не беріться, go до нас, вам буде дуже цікаво. Менеджмент – не просто організаційне оформлення життя людини. Це область, в якій людина ставить і дає відповіді на свої смисложиттєві питання. Область, в якій кожна людина спочатку для себе як керований, а потім і для інших людей як керуючий знаходить певний баланс між свободою і необхідністю.